Звільнився з Луцької стоматполіклініки і подався до суду оскаржувати це. Колишній зубний технік поліклініки Микола Мойсік в суді доводив, що звільнився не з власної волі. Мовляв, його мало не обманом змусили підписати ті заяви. Чи вистачило аргументів, щоб переконати суд у незаконному звільненні, знають мої колеги. Після того, як нова керівниця Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук почала впроваджувати заходи на покращення роботи закладу, раптово з'явились невдоволені такими змінами. Та найбільше зводило зуби депутатам з фракції «Свідомі», які, власне, чи не найактивніше обурювались проти кандидатури Яковчук і шукали в поліклініці тих, хто буде з ними дружити проти очільниці. Що за цей час тільки не влаштовували керівниці, були й листи зі скаргами на неї до міського голови. Щоправда, згодом виявилось, що більшість лікарів навіть не знали, під чим ставлять свої підписи. Потім були збори трудового колективу, не без участі депутатів з фракції «Свідомі». Там виступали поодинокі невдоволені новим директором. Пізніше свідомі депутати ініціювали цілу депутатську перевірку, щоб знайти хоча б якісь гріхи за керівницею. Не вдалось. А тепер продовжують розбірки з керівником у судах. Щоправда, не депутати, а безпосередньо кілька колишніх працівників. Вважають, що звільнені незаконно. Парадокс в тому, що це доказують навіть і ті, хто писав заяви за згодою сторін. Серед таких і колишній зубний технік Микола Мойсік. Чоловік написав заяву на звільнення за згодою сторін ще 15 квітня. Але в суді каже, не хотів звільнятись. Його захисниця запевняє, чоловіка ввели в оману. Він думав, що його переведуть на іншу посаду в поліклініці. Тож, можна вважати, писав заяви, але ж не з доброї волі. Що стосується скасування наказів про припинення трудового договору, номер 88 та 89 ОС, ще раз звертаю увагу на те, що належними та, на нашу думку, допустимими доказами, зокрема показами свідків, було доведено введення роботодавцем в оману працівника з метою звільнення, на нашу думку, незаконного звільнення його з роботи. Оскільки будь-якого наміру дійсного і реального Мойсік на звільнення з роботи не мав. Між тим, представник стоматології зауважує, якби чоловік не думав звільнятися, а планував перевестися на іншу посаду, то від його адвоката не приходив би лист на електронку з проханням пришвидшити процес видачі трудової книжки і обхідного листа, зокрема того, що стосується товаро-матеріальних цінностей. Це було волевиявлення, і якщо він би дійсно не був згодний з цим, то він би написав би хоча б якусь примітку, як робив до цього раніше. Зараз, наголошую знову, після більше ніж півроку відкриття провадження у спрощеному порядку, зазначається якийсь момент про те, що, там, наприклад, обхідний лист не видавався, для переведення необхідно було здати товаро-матеріальні цінності. Це взагалі абсурдно, оскільки переведення з однієї на іншу посаду ніяким документом не вимагається. Передача товаро-матеріальних цінностей. Своєю чергою суддя цікавиться, для чого чоловіку потрібно було забирати трудову книжку закладу, якому він думав працювати надалі, але вже на іншій посаді. А для чого було забирати трудову книжку, якщо ви вважаєте, що ви мали бути прийняті за іншою заявою на роботу? Вже 15-го числа я не вважав. Микола Сергійович, а чому ви не проконтролювали, щоб ці заяви, які були вами написані, були зареєстровані? Розумієте, я якби довірився в цьому плані, що ви довірились директору, так? Так. Наскільки я розумію, ми перед тим у вас були якісь конфлікти в колективі? Були, так, у нас були там конфлікти, скажімо, але перед тим. Але на той час вже було все добре, так? Конфлікти? Ні, вже добре в нас не було і бути воно там, скажімо, не могло. Тож, цікаво виходить, що довірився директору, з яким має конфлікт, і з яким так вже було погано працювати, що аж не хотів звільнятись. Схоже, і суд не повірив, бо ж позову у поновленні на роботі та компенсації грошей за час вимушеного прогулу не задоволив. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.